Провалля посеред центральної вулиці села Сороцьке Теребовлянського району принесло весняне водопілля у ці вихідні. Тепер треба з'ясувати, чому і скільки ґрунту вимила вода з-під дороги і засипати яму надійно. Довелось і скеровувати в інший бік, аби не було біди, русло захаращеного сміттям потічка біля Хоросткова, розповідають в управлінні з питань надзвичайних ситуацій Тернопільської облдержадміністрації. Та все це, каже влада, дрібні неприємності в порівнянні із тим, які могли би бути наслідки затоплення Бережан чи Підгаєць, якби поетапно не спускали воду з Бережанського водосховища. Було знято і приспущені шандори, відбувався помірний спуск води і витрималися той водний режим. На жаль, були підтоплені городи і в Жукові Бережанського району вода підійшла до господарських будівель, на подвір'я. Але це неможливо було уникнути, тому що ми могли або затопити Підгайці, або верхів'я там. І тому регуляція проходила 2 доби води. Чергували працівники управління водних ресурсів, міської ради, районної державної адміністрації Бережанської. І відповідно, на сьогодні вода вже стабілізувалася, вже в неділю вже рівень зупинився підйом води і пішов спад води в Золотій Липі. Були незначні підтоплення, це по Збручу, це Мислова. І по нижній течії також були незначні підтоплення, вихід на заплаву. До будівель не дійшло, на сьогодні нема підтоплень будівель житлових. Є вода в підвалах, в льохах. Погодинно відслідковувати ситуацію із рівнем води в річках та ставках області, а також у зонах ризику підтоплень, відповідні служби не перестають і зараз, запевняють в управлінні з питань надзвичайних ситуацій Тернопільської облдержадміністрації. У разі чого допомагати людям 100% готові будь-якої хвилини. А загалом у цьогорічній ситуації із весняним водопіллям на Тернопільщині нічого надзвичайного обласна влада не бачить. Ось сьогоднішнє водопілля, яке є в області, це типове водопілля 80-х-70-х років. І воно пройшло в нормальному режимі, просто ми відвикли від цього і трошки наробили паніки. Але завдяки наших інформаційній взаємодії, доведення інформації до населення, вдалося зберегти ту ситуацію, і вона не виросла таку кричущу, панічну, що люди переживали і так далі. На сьогодні ситуація стабільна, на всіх ріках внутрішніх йде повільний спад води. Хвиля, та, яка була субота, це 6 квітня, 7, пройшла, як я вже говорив, йде на Івано-Франківщині Дністер вже пів метра, відповідно, вода спадає, і рівень нормальний і понижений. Вся ситуація на контролі, ми не перестаємо працювати.